Наталка Сніданко, українська письменниця і гостею програми «Чернівці сьогодні». Я вітаю вас в нашій студії, вітаю в нашому місті. Доброго дня. Я знаю, що ви вперше в Чернівцях, раніше проїжджали. А тепер завітали спеціально з презентацією вашого нового роману, так? Я знаю, що там є і про Чернівці. Я хочу, щоб ви про нього зараз розповіли. Так, ну почну з Чернівців, зрозуміло, бо це така нагода. Роман взагалі не про Чернівці, але одна дуже важлива подія відбувається не тільки в цьому романі, це взагалі дуже важлива подія для української історії. Це для мене такий дуже особливий роман. Він трохи інший, ніж те, що я писала до того, тому що це перший роман, якому я намагалася зробити історичне дослідження, окрім роману про сучасне життя, тобто там є і така частина. Мені було важливо зобразити історичну постать, яка достатньо незаслуженою, на мій погляд, є такою напівзабутою, чи навіть, можна сказати, зовсім забутою. Бо Василь Вишивений – це таке ім'я, яке, напевно, кожен чув, але поза цим, напевно, мало що можемо сказати про це більше. І так це було і для мене, до того, як з'явилася історична монографія Тімоті Снайдера, до того, як в Темпорі вийшло велике дослідження. Але це були наукові дослідження, їх було всього два, і вони були написані іншою зовсім науковою мовою, хоча і хорошою для, в принципі, широкого досить кола читачів, але мені було страшенно якось шкода, що не було такого переосмислення в художньому тексті, зображення постаті цієї людини. І наштовхнув мене на це один австрійський режисер. Ми з ним знімали документальний фільм, і тут він сказав, знаєш, в мене є така ідея зробити документальний фільм про Василя Вишиваного. Я хочу спробувати знайти на це гроші, допоможеш мені перекласти українською, там якісь описи проєкту, щоб шукати це. І я почала це перекладати, і якось настільки мені стало соромно, що ось австрійський режисер цим перейнявся і хоче це зробити, а в нас нічого такого немає. Але це настільки цікаво, що я сіла просто перечитувати все, що було про Вишиваного, і так захопилася, що написала цю книгу, і за іронією долі, якраз зараз він знайшов гроші на цей проект і зараз допомагаю писати сценарій для цього документального фільму, який буде австрійсько-українською продукцією. Це мені страшенно гордісно з цього приводу, бо українці дають на це гроші, причому левову частку. І ну, я так сподіваюся, що теж буде українська версія цього документального фільму. І ну, таким чином ми зможемо оживити ще раз Василя Вишиваного, як я зробила в цьому романі. Бо це такий трохи хуліганський прийом. Мені було якось дуже шкода, що ця колоритна постать, яка могла би стати такою барвною, такою яскравою в нашій історії, сповненій втрат переважно, знову ж таки загинув він у київській в'язниці. І я вирішила використати такий абсолютно банальний прийом, коли говорять, ну, не міг же ж він просто так загинути, напевно, щось не так, напевно, значить, він може десь живий, а може про це ніхто не знає. І от він в мене дійсно тут живе, продовжує своє існування вже в радянському Львові за допомогою різних там обставин, ну, не буду спойлити. І ну, тут є біографічні дані, так? Тобто це абсолютно до 47-го року, поки є справді реальна його біографія. Тут все абсолютно відповідає дійсності, це можна читати з довірою до історичних фактів. А потім це точно так само цілковито вигадано і написано з перспективи його онуки, яка в нього могла би бути. Ну, ми можемо його назвати Вільгельм Габсбург, так? Вільгельм фон Габсбург, він же Василь Вишиваний. Ось. І що стосується Чернівців, з чого ми почали, то, ну, нагадаю просто так дуже-дуже коротко його історію. Це один з нащадків Габсбургів, народжений ще за часів імперії в 1895 році. І особливістю його було, біографією було те, що народився він у Польщі, у місті Живіць. Всі знають пиво Живіць, мало хто знає, що там є замок Габсбургів, і мало хто знає, що цю броварню перебудували і зробили такою сучасною саме Габсбурги. І до недавнього часу, може навіть і до сьогодні, якась частка акцій належить ще Габсбургам, які нащадкам. І ось саме батько Василя Вишиваного отримав спадок цей
маєток у Живці і переїхав туди зі всіма своїми дітьми. І цей замок його розбудував, модернізував пивоварню, ну і так далі. Тобто він був достатньо таким діяльним і прогресивним достатньо на свій час чоловіком. Таким, ну, монархістом під знаком питання, я би сказала, бо він вважав, що монархія, ну, слушно, зрештою, вважав, що монархія доживає свої останні дні і не може існувати в 20 столітті така велика, тим більше монархія, як Австро-Угорська, вона занадто велика, занадто мультинаціональна, занадто багато всього там поєднано, і це вже анахронізм певний. Але він вважав, що монархізм як форма державна буде існувати далі. Просто ця велика монархія розпадеться на дрібні національні держави, ну як зрештою і сталося, але що ці держави потребуватимуть монарха як репрезентанта. Таційну таку складову своєї влади. І він вважав, що є абсолютно таким реальним, значно більш реальним, ніж для когось його дітей, ніж стати цісарем. Бо рецерців їх страшенно багато було, а цісар вибирався тільки один. І після Франца Йозефа, який правив так довго, то вже мало хто мав надію, що доживе до тих часів, коли можна буде сподіватися на владу. Він виховував дітей в польському дусі. Вони всі з дитинства вчили польську, ну, крім там, інших мов імперії. І дві його доньки вийшли заміж за польських шляхтичів і так далі. І Вільгельм був наймолодшим у родині, і він якось, попри те, що в принципі достатньо антиукраїнським був цей дух в Польщі, ну, саме в тому аристократичному середовищі українців не особливо вважали якось повноцінною нацією. Зрозуміло, була конкуренція за увагу там центральної влади між поляками і українцями. Поляки в цьому, звичайно, що вигравали. Але він, попри це, він зацікавився українцями, ну, оскільки їх було багато, це було достатньо близько, він поїхав якось вже в такому юнацькому віці, втік з дому, поїхав в гори, здійснив таку романтичну подорож, захопився фольклором, захопився піснями, захопився краєвидами і так далі. І з цього такого замилування етнографічного потім постав такий дуже конкретний проект, коли почалася Перша світова. Зрозуміло, його обов'язком було йти на фронт. Він пішов на фронт, він був офіцером. І в момент, коли у 18-му році почалася перша така, ну, серйозна криза, коли захиталася імперія, вже не Франц Йозеф, а його наступник, кузен Вільгельма, він створив так звані національні легіони січових стрільців. Так? Це був польський легіон і був український легіон. І от на чолі українського легіону став Василь Шиваний і отримав неймовірну популярність просто. Це були часи Скоропадського, директорії, і він настільки був популярним, що навіть був конкурентом до Скоропадського. І була така думка, що його побоїться центральна влада, бо він настільки вів таку там ліберальну політику, він дуже підтримував простих людей і так далі, і так далі. Розмовляв українською дуже добре. І зрозуміло, що це викликало ажіотаж. І він, власне, от в цьому 18-му році з січовими стрільцями, він фактично по всій Україні виконує таку фактично на службі імперії. Та? Тобто це було не українське, це було ще австро-угорське об'єднання військове. І ось в Чернівцях він опиняється в момент, коли проголошено зунр. І в нього є такий вибір, непростий дуже вибір. Він, його просять віддати війська на допомогу Львову, да, де проголошено зунр Петрушевичу. І він розуміє, що якщо його легіон піде, а він сам хворий, в нього туберкульоз був від народження, і якраз в нього такий серйозний напад, він не може їхати з ним, він лежить в лікарні. І тут він, ну, це його легіон, і зараз є таке міжвладдя, коли він, в принципі, може претендувати там стати одним з
очільників, можливо, в Чернівцях проголосити якусь республіку, можливо, у Львові, можливо, ще десь. Тобто це дуже все реально в той час, тому що дуже багато є різних рухів і дуже багато незадоволених тою чи іншою владою. І це справді хтось, хто має такий запас популярності, як він, міг би цим скористатися, але він віддає наказ своїм воякам їхати до Львова і виходить з лікарні і відпроваджує їх на Чернівецькому вокзалі. І це останній раз, коли він бачить своїх вояків, і потім він повертається. На цьому фактично його кар'єра закінчується, він вже більше ніколи не буде такою важливою особою, такою історичною особою. Він цього, напевно, не усвідомлював, але персонально це такий був страшенно зворушливий для мене жест, тому ось. Ну, а хто хоче більше вже дізнатися подробиць, так? Хай читає книгу. Ну, насамперед, хай приходить сьогодні послухати, бо є така нагода в Чернівцях, в 7-й годині буде, я можу так сказати, в центрі Целяна сьогодні буде розмова про книжку і читання уривки, так що... Ви презентували роман на форумі у Львові, так? От мені цікаво, що такі заходи дають вам особисто як письменниці? Це, до речі, у Чернівцях це буде друге читання, бо на форумі було одне. Це фактично ще дуже-дуже свіжий текст, який мало читався. Що це мені дає? Ну, це насамперед цікаво, це спілкування з публікою. Та? Я розумію, що я роблю так, що я роблю не так, який є запит на літературу, наскільки я можу відповідати цьому, і наскільки мені цікаво робити якісь такі речі, і наскільки те, що робити цікаво, мені співпадає з тим, що цікаво читати публіці. Це не завжди мусить бути. Це важко дізнатися? Чи ні? Яким чином? Що цікавить публіку наразі? Як ці настрої змінюються? Ну, для того і треба спілкування. Та? То коли я бачу, як люди реагують на текст. І, ну, знову ж таки, коли ти розповідаєш про текст, ти його ще раз осмислюєш. Це важливо. Ти розумієш, наскільки добре зроблена робота, та, що в цьому можна поміняти, що можна покращити. Тобто це ж ніколи не закінчується робота над текстом. Є якісь перевидання, кожного разу щось це міняється. Чи навіть просто для наступного якогось тексту ти мусиш розуміти, що є якийсь рух, якийсь розвиток. І ну, це, напевно, основне. Тобто це робота на якомусь зовсім іншому рівні. Бо коли ти сидиш і читаєш свій власний текст, в якийсь момент ти до нього настільки звикаєш, що ти вже не можеш бачити ні недоліків, ні переваг, ні. Ну, тобто це треба випустити, відпустити від себе, щоб це пішло між люди, і тоді по якихось відгуках, по тому, як це сприймається, ти можеш робити якісь висновки, наскільки тобі вдалося зробити те, що хотілося. Які ще заходи проводяться в Україні, які є важливим особисто для вас? Ну, літературне життя існує в двох формах. От в такій паперово-віртуальній, коли є відгуки письмові. Це, напевно, найважливіше, бо, мабуть, вони є такими більш осмисленими, хоча не завжди, але часто. І безпосереднє спілкування, тобто там літературні фестивалі, ярмарки, ну і ось такі тури. Тобто зараз ми плануємо тур по цілій Україні. Це взагалі супер. Це означає, що майже в кожному місті України ви будете? Ні, ну в кожному місті це мені життя не вистачить, але під якось таких... Причому раніше це було так, що тури відбувалися тільки по великих містах. Там Львів, Київ, ну ще максимум там Дніпро чи Харків, а зараз... Але ж, певно, в інших містах також є читачі. Ми вирішили так, що це несправедливо і навпаки, напевно, добре бути там, де мало книгарень, де мають люди менше доступу до свіжих книг. І зараз от я буду вперше в Запоріжжя, поїду презентувати книгу. В Тернополі, наприклад, я ще ніколи не читала. Я ще... Ну, не згадаю. Ну, одним словом, є якісь кожного разу теж нові міста, які... Або міста, в яких я дуже рідко буваю, наприклад, Харків чи Дніпро. Це міста, де я, в принципі, буваю, але настільки рідко, що це справді вартує. Чи приходять люди, котрі мають вам щось сказати, критикуючи ваші твори? От, і як ви ставитеся до цієї критики? Ну, я думаю, що насамперед відгукуються люди, які хочуть критикувати. Цікаво їх почути? Чи ви знаєте... Залежить від критики. І, звичайно, що аргументовану критику, яка, ну, відкриває для мене якісь недоліки. Я завжди готова вислухати, приємно це чи ні, але це завжди конструктивно і потрібно. А не важко зрозуміти, от людина просто заздрить, але чи дійсно хоче сказати справді якісь там важливі моменти, порадити? Але бувають просто оціночні судження, які не підкріплені аргументами. Ну, тоді це просто образливо, нічого більше. Ну, це, яка різниця, про що мені скажуть, про книжку, чи там, не знаю, про зачіску? Це не має такого значення. Ви також є перекладачкою, так?
Так. От, я саме тому, до речі, саме в цих днях в Чернівцях, бо зараз є рік німецької мови в Україні, і проводиться там ціла низка різних заходів. Зокрема, в Чернівцях у вас є конференція германістична в університеті, і ось якось ми це поєднали. Ви навчалися в Німеччині в свій час, так? Так, так. Я не є германісткою, ну, тобто це не я український філолог, але навчалася в Німеччині, відтоді перекладаю. Як вишиваний ось. Є міста в Україні, які вас по-особливому надихають? В Україні, на жаль, немає в нас ще такої мережі інституцій, які би підтримували ось це інтелектуальне, не тільки письменницьке, взагалі середовище мистецьке, інтелектуальне. Бо старі оці радянські мережі, які були, вони вже не працюють, а нові щойно от створюються. Та? Тобто зараз ми говоримо про там створення Українського інституту, який є одним з таких. Зараз, наприклад, іде активна підготовка, я вперше в своєму житті за якісь державні українські гроші поїду у Франкфурт презентувати Україну. О, супер! Це так цікаво! Держконцерт мені купить квитки. Це приємно це чути. Подія, це та, приємно це подія абсолютно ну, безпрецедентна. І я підозрюю, що це не просто організовувати такі акції з цими структурами, які не звикли працювати. З якими західними стандартами, бо досі такі акції вони завжди були з ініціативи запрошуючої сторони, де за кордоном, і всі до цього звикли. От, і дуже добре, що починається якийсь такий рух теж український, і будемо сподіватися, що ці наші державні структури потроху реформуються і будуть працювати так, як повинні, за якимись міжнародними стандартами. І також, що в нас створюються резиденції письменницькі, перекладацькі, що є основою, взагалі, зокрема, для написання книжок, які потребують дослідження. От я, як ніколи, з цією книжкою це відчула, тому що одна справа писати про той досвід, який є твій, персональний, який здобувається десь мимоволі. А інша зовсім справа – це коли ти пишеш про якісь історичні реалії, і тобі потрібен просто час і можливість піти в архів, щось прочитати, дослідити, проконсультуватися з фахівцями. Це цю книгу ви писали 3 роки, так? Так, цю книгу я писала 3 роки, і це би зайняло значно більше часу, якби не такі, власне, резиденції за кордоні, де можна було поїхати на кілька місяців і на цьому зосередитися. Ну, і це добре, що воно є. Тому що, по-іншому, справді, це було б дуже-дуже складно. Також для перекладів, коли є якісь великі твіри, і треба ним посидіти, перекласти це так, як слід, кілька разів зредагувати, то очевидно, що треба цьому присвятити якийсь окремий час вирваний. Такого загального контексту. Ми можемо зараз сказати, що в Україні література розвивається, є якийсь певний рух, так? З'являються нові автори. Навіть якщо ми не будемо стверджувати протилежне, воно все одно є залежно від нашого бажання. І в нас, як ніколи, зараз є багато нових імен, багато нових книжок. І, зокрема, на останньому форумі це було дуже помітно. Просто величезна хвиля прізвищ нових, незнайомих. І це прекрасно. Тобто це вже не є ну, передбачуваність така, що ти розумієш, що тих імен десяток і всі вони незмінні. І, ну, це десь добре камерне. Красиве середовище, де всі всіх знають, але зараз це вже вийшло за межі цього і, ну, дай Боже, щоб воно так все розвивалося. Так, ну, я бачу, на цей захід приїжджають, ну, звідусіль і представники різних сфер, і політики, і журналісти, і відомі спортсмени. Це просто вже стає як тусівкою певною у Львові. Ну, це, мені здається, такий механізм, який мусить пройти в Україні, коли література, ну і не тільки література, це мистецтво загалом, пройде якусь певну переоцінку, тому що на зараз це дуже рідко сприймається як якась вартість та, на якомусь офіційному, напевно, тлі. Це щось таке, що є, воно повинно бути, воно десь, от книжка – це те, що стоїть в шафі, та, її ніхто не читає, це, там, ну, це не те, що є в активному вжитку. І тому довший час було так, що там політикам не спадало на думку піаритись на книжкових заходах. Та, це могло бути просто на концерті чи не знаю, так. На телебаченні, але не на книжковому заході, тому що, ну, що. А зараз, мені здається, це починає мінятися, і, напевно, це відбувається не без тиску якогось міжнародного. Бо я, ну, наприклад, бачу досить часто за кордоном наші ж українці, які ну, чи виїхали, чи там, які
тимчасово десь перебувають за кордоном, вони починають приходити на якісь книжкові події. І це, ну, для мене очевидно, що ці люди навряд чи ходили на такі події, живучи в Україні. Та? І це означає, що пройшла якась певна зміна. Вони починають розуміти, що в тому суспільстві це важливо. Освічена людина, культурна людина, вона повинна цим цікавитися, і це визначає її певний статус соціальний. Угу. В нас поки що цього немає, але мені здається, що воно, ну, на підході, та? Що це рано чи пізно повинно статися. І що соціальний статус визначається не тільки фінансами і якимись там іншими прагматичними речами, а також і освіченістю, і обізнаністю в культурному контексті актуальному. І як тільки це пройде до якоїсь певної межі, то все в нас поміняється, тому що це насправді те, що на нас впливає значно більше, ніж ми би хотіли, чи ніж ми собі думаємо, що воно впливає, чи ні. Тому... Наталко, ви написали роман про історичну постать, героя минулого, а от мені просто цікаво, у вас є зараз герої? От ким ви захоплюєтеся? Є герої України? От, можливо, згодом, колись, в майбутньому, хай не зараз, через 5, через 10 років, але, можливо, вона вас так захопила, ця постать, що ви готові теж про неї написати? Ну, мабуть, так. Я не можу зараз сказати, бо це так не відбувається. От... Ну так, так. Це спонтанно виходить, так. От, я думаю, що так, якісь речі неминуче випливуть. І, в принципі, ми в такий час, який живемо історично важливий, що очі розбігаються. Та? Тобто реальність настільки вагома і важлива, що про неї навіть тяжко писати так свіжо. Бо література – це те, що вимагає якогось певного такої дистанції. Та? Треба, щоб пройшов якийсь час. І ну, не випадково, наприклад, мені зараз цікаво писати про вишиваного, а, напевно, в 90-х роках, можливо, ще ні, та? Тому що тоді ще це... Ну, тобто, повинен пройти якийсь певний час від моменту, коли це відбувається, до моменту, коли це усвідомлюється, і до моменту, коли це осмислюється. Та? От осмислення – це вже якийсь інтелектуальний процес, який передбачає художній простір, тобто простір, який вже насичений чимось більшим, ще якоюсь уявою, ще якоюсь додатковим якимось контекстом. Те, що робить літературу, це не просто повідомлення, це не просто інформація, це теж якась атмосфера, яку треба відтворити або створити, або і відтворити, і створити. І це дуже складний процес, він відбувається не тільки тоді, коли хочеш, а ще й тоді, коли можеш. Ну, зараз у вас тур Україною, так, ви презентуєте новий роман. Вже думали, над чим далі будете працювати? Ну, зупинятися не можна, а далі треба рухатись вперед. Ні, ще ні. Я наразі якось мушу це відпустити. У мене завжди є якісь переклади, це мене рятує, я завжди над чимось працюю. Тобто, завжди є кілька перекладів, це займає багато часу, більше, ніж я б. Але надихає не менше, ніж література, так, написання романів. Як коли, залежить від тексту. Іноді так, іноді думаєш, ой, пошвидше би. Так, кого ви особисто читаєте? Можете назвати письменників українські, а можете і зарубіжних? Ой, багато я читаю. Зараз я, наприклад, читаю таку зовсім нікому невідому письменницю. Рут Фрухтман вона називається. Це тут феноменальна постать, вона писала всього дві книги. Але це жінка, яка народилася в Англії. Вона є єврейка, яка відмовилася від єврейського громадянства на знак протесту проти агресивної політики Ізраїлю. Переїхала з Англії жити до Франції, потім з Франції до Німеччини. Зараз вона намагається активно відмовитися від англійського, свого британського громадянства на знак протесту проти Брекситу. І, ну і так далі. Тобто це вже багато, напевно, говорить. І це особа, яка їздить між Берліном і Краковом, тому що в неї там і там вона живе, і там це для неї рідне середовище, яка цікавиться завжди якимись дуже несподіваними речами. Наприклад, займається фехтуванням, маючи майже 80 років і так далі. Тобто це для мене страшенно така інспіруюча постать. Я дуже люблю таких людей, і от зараз я читаю її останню книгу про Краків. Але взагалі я дуже багато читаю. До речі, можу це заохотити і поділитися. Дуже гарно. Дві навіть останні книги я читала Петра Яценка. Це такий львівсько-київський автор, зараз він в Києві живе.
Теж дуже нетипова в нього біографія, він програміст сам за фахом, працює як програміст, але пише дуже гарні книжки. І зараз я люблю, коли такі випадки трапляються, так, коли інженер починає писати, там, стоматолог, то завжди цікаво, правда? Завжди але він не пише про своє середовище чи про свою біографію, я буваю інакше, часто, так. А це, наприклад, в нього такий прекрасний роман «Львівська сага», дуже такий ігровий, стилізований, а зараз він про Нечуя Левицьку написав прекрасний роман, теж такий стартап був в інтернеті, на яку тему писати, от йому запропонував Нечуя, він написав, і дуже гарний кіноромант, це називається «Я з задоволенням». Що така реклама? Наталко, хочу подякувати за те, що прийшли сьогодні до нас до студії. Я бажаю вам хорошої презентації, творчих успіхів. Нагадаю, українська письменниця Наталка Сніданко була гостею програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були разом з нами. До зустрічі.